до Російської православної церкви, оце список. Ніхто ж не підписався. Все ж прихильники російської церкви у селі Мирове на Шумщині є, стверджує Анатолій Іванович Синиця. Та проти більшості, майже 170 людей, їхня кількість на рішення про перехід до Православної церкви України і так би не вплинула. Я тако підсчитав приблизно, десь чоловік 30 ярих таких. Все. Я їх посчитав, значить 166 наших, 30 їх, поділили на 3, 2/3, прохідний бар'єр 130 приблизно, а нас 166. З протоколом зборів та результатами голосування чоловік звернувся до архієпископа Тернопільського і Кременецького Православної церкви України Нестора. Приїхали з документами, переєстрацію зробити нашої російської церкви в даний час на Православну церкву України. Переходить громада сама. Їхній проросійський батюшка, розповідає Анатолій Іванович, у цьому рішенні їх не підтримав. Священик хороший в нас, але він хоче Москви. Він любить Москву. Громада за ним. Ми всі за ним. От, я знаю, тому що я от співаю в церковному хорі, співаю і там, якщо сказати, апостола читаю. Він зразу спочатку казав, що Томос, то щось таке незаконне вроді. Ну, ми ще тільки починаємо, а наше сусіднє село Коліші, вони перейшли перші ще. Теперішній перехід з російської церкви в українську можна вважати третьою хвилею, оскільки, пояснює владика Нестор, перша була після здобуття незалежності, коли і укріплювалася українська церква. Друга хвиля була викликана Революцією Гідності і війною на Сході. Щоправда, за цей період на Тернопільщині лише десяток церков відмовилися від Московського патріархату. Тепер ж, після об'єднавчого собору і отримання Томосу з грудня, чисельність церков країни-агресора в Україні зменшується. В нашій області 12 парафій вже офіційно відмовилися від російської церкви. Багато є, що вже провели в себе збори, але ще сюди не приїхали, не повідомили, тобто про них ми поки що не говоримо, хоча таких теж є вже велика кількість. Але якщо ми говоримо про масштаби всієї України, то за останніми даними таких парафій, що вже по всій Україні здійснили перехід в українську церкву, понад 200. Тобто зараз починається вже цей процес досить активний, тобто 200 парафій за 1,5 місяці – це досить велика кількість. І поки у більшості сіл області люди вирішують все мирно, то у Збаразькому районі у хід пішли кулаки. Сутичка виникла перед початком недільного богослужіння у селі Гніздичне. Зібралася вся громада, провели збори. Співвідношення голосів вийшло десь понад 300 людей підтримали питання про перехід в українську церкву, близько 30-37, якщо не помиляюсь, виступили проти. Священник і цих частин парафіян, які за російську церкву побачили, що вони повністю демократичним способом програють, почалися певні провокації, почалася бійка, священник почав кидатися на поліцейських. На сьогодні, розповідає владика, храм у Гніздичному зачинений, там відбуваються слідчі дії, адже люди зауважили і зникнення церковного майна. Основне, на що акцентує владика Нестор, перехід має бути добровільним. А щоб не виникало труднощів з юридичної сторони, наприклад, зі збором документів і їх реєстрацією, процес спрощують. Не потрібно буде громаді після того, як вони отримають новий статут, йти до державного реєстратора. Тепер обласна адміністрація буде мати права державного реєстратора для релігійних громад. Це в першу чергу це скорочує час. По-друге, що це буде обласна адміністрація робити безкоштовно, а 500 гривень, які вимагає державний реєстратор, це для громад таких сільських може бути досить таки немалою сумою. Додамо, наразі відбувається реєстрація єпархій новоствореної ПЦУ.